зрозуміло, яким чином вони пов'язані, ці всі історії. Керівництво Держгеокадастру Херсонської області і міста Скадовська на протязі 2 років роздали більше 160 участків в зоні рекреації. Без відома міської влади і районної влади. Значить, мною з трибуни обласної ради було зроблено звернення до Генеральної прокуратури, СБУ, НАБУ і Турчинова з приводу того, що йде дерибан землі. Притому вони знайшли цікаву схему без погодження, да? З ким би то не було. В даному випадку мешканці міста, да? Значить, вони закривають. Це ті самі корні, ті самі ноги. Знайшовся якийсь хитрий підприємець на березі моря, звернувся до певних осіб. Задля того, щоб, я так думаю, це вони прохід собі робили для себе. А колись вони визнають, що скотомогильник то не є скотомогильник, побудують там пансіонат. Розумієте, да? Значить, тобто для цих людей, ще раз підкреслюю, Держгеокадастру, для них не існує статті 5 Конституції України, для них не існує законів, нічого. Впродовж цього я вам скажу наступне, що я отримав із обласної, вони спустили обласна прокуратура на районну прокуратуру, районна прокуратура на поліцію, і спершу то все поховали, да? Поки не звернулись депутати Верховної Ради, фракція «Самопомочі», до Генерального прокурора і до СБУ. От тепер я вже отримав повідомлення з того, що ця справа вже набирає якихось обертів. Так я просто закликаю вас зараз, що буде правильно зробити. Тому що те, що зроблено тут чиновниками, це і є злочин. Це є злочин. Вибачте, можна питання. А як можете розділяти землю без відома міської ради та районної? Ви ж чуєте, да? Значить, керівники Держгеокадастру знайшли схему. І вони по цій схемі працюють. Значить, дивіться, задля того, щоб цей безпреділ зупинити, я вам пропоную, у нас є організатори, Артем, ось, де він? Значить, дивіться, ми з вами разом тут приймаємо зараз рішення і пишемо заяву про скоєння злочину. А якщо громада пише заяву про скоєння злочину, хоч поліція, хоч прокуратура вимушені відкрити карне впровадження. Розумієте? Оце зносення зараз, може комусь і схочеться там поламати, там, покричати, воно толку ніякого не дасть. Завтра вони знову поварять. Дивіться, тому є така пропозиція. Нам з вами звернутися до всіх органів, в тому числі СБУ, в тому числі і так далі, про скоєння злочину, тому що це злочин. І вони нічого з цим не зроблять, вони відкриють карну справу. Розумієте, так? Карна справа буде тягнутися роками. Значить, шановні, це моя пропозиція. Вам вирішувати.